Архієпископ Мічеслав Мокшицький очолив прощання із загиблим воїном. 21 лютого в римокатолицькій парафії Святого Антонія у селі Волоща Дрогобицького району, що на Львівщині, місцева громада віддала шану і провела до місця останнього земного спочинку воїна Василя Литнянчина, який загинув, захищаючи Україну від російських загарбників. Читання з першого послання. Разом із родиною загиблого, парафіянами, односельчанами і побратимами священники просили Господа про Царство Небесне для воїна Василя і дякували Богу за його життя і за жертву, яку він склав на вівтар батьківщини. Василь Литнянчин служив у 103-й окремій бригаді, був командиром стрілецького відділення. Від початку війни виконував бойові завдання у Полтавській, Сумській, Харківській та Донецькій областях. 13 лютого біля Піщаного Василь Литнянчин отримав поранення, яке виявилося смертельним. Бо він син чоловічий. Слово Господнє. З великим даром молитви стаємо в цій парафіальній святині, щоб супроводжувати світло і пам'яті Василя Литнянчина, його останню земну подорож і бути поруч з його рідними у такій нелегкій хвилині життя. Ми зібралися тут, щоб, віддаючи молитвою, вшанувати героїчність і відвагу воїна-захисника батьківщини, а також щоб просити милосердного Господа про дар спасіння для Василя. Всемогутній Бог, Бог відродив тебе з води і Святого Духа для вічного життя. Отож, нехай він звершить те, що розпочав у святому хрещенні. У твої руки віддаємо нашого брата Василя і щиро сподіваємося, що разом з усіма померлими в Христі він матиме участь у його воскресінні. Щоб він поблагословив могилу нашого брата воїна Василя. Молімося, милосердний Боже, ти даєш вічний відпочинок душам вірних. Просимо тебе поблагослови цю могилу і визволи від усіх гріхів душу Василя, тіло котрого ми тут ховаємо. Сторони яко. Паю то поблагословимо криш і пойдемо. Вітай, Панове. Воскресінням повернув нам життя. Поблагослови цей хрест, який ставимо на християнській могилі.